вітаю, друзі! Сьогодні 6 листопада, і що я сьогодні вирішила зробити? У мене мій міні-череночник, якому я черенкувала свої кущі, і його треба трошки утеплити, рослинки. От, я забрала дуги, агроволокно, і вирішила утепляти, що може бути краще, як не листя. Ось, наприклад, на цій грядочці я його геть-геть не прибираю. От, і вирішила, доволі там багато рослин, всі гарненько прийнялися, але вони ще доволі маленькі, але як я робила цей череночник і результати мого черенкування, ви можете подивитися, я залишу в першому закріпленому коментарі. Там я і показувала, відкопувала, що я відкопувала, похероплідник я відкопувала, да. От, і можете подивитися. Вирішила мульчувати листям. Ось я згрібаю з-під грушки, тому що воно легке. От, і я думаю, буде саме ним добре вкривати, саме в череночнику. Ось, тому буду забирати ці листя і буду йти вкривати свій череночник і свої вже, так скажемо, міні-кущики, так уже можна сказати. Тому що вони вже всі прийнялися і пішли гарно в ріст. От, тому так все іду вкривати свій міні-череночник. Ну, ось так в мене вийшло. Зовсім я не переживаю. І ви не переживайте, не думайте, що якщо вкрито листям, то щось десь буде гнисти. Це не так. Свої квіткові грядки я ніколи не прибираю від листя, і все завжди в порядку. От, листя сухе. От, але я забула сказати, що перед цим, перед укриттям завжди, наприклад, тут я і гортензію вкривала, і розмарин. Я забуваю сказати постійно чомусь, я думаю, що знають, але багато, можливо, хтось і не знає. Я роблю вологозарядний полив, обов'язково. Так рослини легше переносять зимівлю. Ось я вилила сюди 2 ліки водички. Тим паче, що осінь суха, без опадів. Земля просто всюди суха. Тому я спочатку полила гарно. Ось, а потім ось засипала сухим листям. Ось таке в мене укриття череночника. Надіюсь, що рослинки гарно переживуть зиму. От, ну, дай Боже, весною будемо дивитися, що я буду робити далі. Далі я буду обрізати свою ось малину червону. Обрізаю я завжди також лишаючи 10 сантиметрів над землею. Багато то також мені писали, коли я розказувала про малину, що це неправильно, треба під корінь. А я думаю, а чим зашкодить? Чим це зашкодить малині? Ну, нічим же ж. Але я бачу тоді, де в мене, по-перше, вже я казала за твариночок, а по-друге, мені потрібно бачити, де кущі малини, тому що я її гарно, ось в мене горіхове листя, горіховим уже листям, я мульчую величезним слоєм. І мені потрібно бачити, де. Потім навесні, коли вона пробивається, я трошечки, от саме де кущики, розгрібаю, і коли вона проб'є, ну, вже піде в ріст, я знову отак пригортаю листя, щоб зберігати гарно вологу, тому що малина, в неї коріння поверхневе,
їй потрібно багато вологи. Ось тому я мульчую дуже сильно, багато горіховим листям. Дивіться, яка в мене капуста кейл. Ну, це як квіти, як окраса. Всього лиш в мене їх дві. Чесно кажучи, я не знаю навіть, що з нею роблять. Я її саджала просто так, як експеримент. І вона мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Просто красуня. Дивіться, яка красуня. Просто неймовірно. Ну, як квітка. Як квітка, як окраса. Хто знає, що з нею можна робити за цими листочками? Підкажіть, я бачила, що навіть її держать до морозів і використовують потім, уже коли мороз. Ну, але я ж не знаю, от, як бути. От, тому буду обрізати малинку і мульчувати горіховим листям. Ну, ось обрізала свою малинку. До речі, я ось такі молоденькі гілочки геть не обрізаю, ну, тільки там верхівочки, де було квітування. Ось, бачите, отак. Тому що оці молоденькі гілочки, вони найраніше дають малинку. От, дивіться, навіть малинку я поливаю, дивіться, земля просто суха, просто, ну, цемент. І навіть я забула сказати, що я дождів не передбачається, тому я пройдусь, всі пролью свої гортензії, ну, навіть ті, що не укриваю, кущі, от, всі свої там кухероплідники, спірейки. Ну, спірейки ще таке, ну, але все одно. Ось, далі ще я полью і буду закладати листя. От, тому і в кого теж так зовсім посуха така сильна, то краще пройтися кущики і хвойні, зробити оцей вологозарядний полив. Тому далі буду продовжувати поливати і закладати листя. Ну, ось так, дивіться, закладаю великий слой листя. Він зараз такий повітряний. Звісно, що коли пройде дощик, сніжок, воно все втрамбується, і це не буде такий, скажімо так, великий слой. Навіть буде мало. Що я хочу сказати про листя? Природне землеробство, у мене було таке відео. Я розповідала, от, тому, то, бо дехто пише, що горіхове листя не перегниває. На початку, коли я тільки починала закладати листя, ну це вже давненько, бо в мене дуже погана земля, суглинок. Ось, і листям я тільки покращила свою землю. То по початку в мене дуже погано перепрівало листя, просто неймовірно. От, я думаю, я так думала, що це ой, погано, там те все. А зараз думаю, боже, як же ж було добре. Зараз я заложу оце малину, часник. Видно, за роки вже стільки цих у мене розвелося бактерій, черв'ячків, які переробляють це листя, що в мене просто вже іноді до кінця червня на малині нема листя. Тому я прошу людей. Ось, і я там от під сіткою там збираю листя, прикладаю лінолеумом, і потім воно, до речі, вже почти таке перетрухає. І тоді я іноді, ну як його багато, мені є вже чим ще вкрити часник і свою малину. В цьому році мені не хватило із середини літа, хоча так вкриваю багато, уже листя не було. Ось, але, правда, малину я не поливала. І ось тут ця грядочка, бачите, я геть-геть не вбираю листя, його не буде, я впевнена на 100%. Якщо там десь щось трошечки лишиться, то це геть-геть трошечки. Тільки оце такі гілочки я уберу, гілочки тут не потрібні. Все інше зовсім ні. От, і ось, дивіться, ось лишила я таку собі кучку. Доволі велику, і надію, що мені її хватить замульчувати ще мою жовту малину. Так само я обрізаю, але жовту я обрізаю
Ну, так само, як і червону. От, ну, там менше лишається таких молоденьких гілочок. Не знаю чому. Ось. І так само я врізаю і мульчую величезним слоєм листя. Надіюсь, що мені його хватить. От, гортензії я не обрізаю. Чому? Тому що я рано навесні їх обріжу і хочу почерінкувати. Тому я їх не обрізаю. І навіть оці квіточки, вони мені прекрасні. Також я поки не обрізала. Хай будуть ось такі квіточки. От, квітують далі мої хризантеми. От. Листя, правда, практично поопадало, але квітування є. От, дивіться, зовсім земля, зовсім суха. Суха, суха, суха. То що я зараз хочу зробити? Ось, навіть я ось де висаджувала свої рослинки в прикоп, я ось поливала. Тому що теж дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сухо. От, ось в мене, до речі, ще мангольд є. От, і дивіться, морковочка, яка в мене морковочка, це навіть смішно, я в тому році навіть її не буду сіяти, не росте в мене, і навіть перці не буду вже садити, не росте, тільки помідори, от, ось так, тому зараз я беруся за лійку, іду полью свої ялівці, і всі кущі от пролью обов'язково, тому що я подивилась на неділю, дождів геть не буде, а морози практично кожен день, але ну вже ці дні наче не буде, але ж все одно краще зробити цей полив, ніж не зробити, тому буду поливати. От, і на цьому я сьогодні, мабуть, що більше нічого робити не буду. От, оце зараз пролью. Ну і малинку жовтеньку закінчу з малинкою жовтенькою. Це теж великий кусок роботи. До речі, ось цікава хризантема. Одна і та ж сама, а в різних місцях різної висоти. Ось вона низенька. Ось тут вона, дивіться, трошки вища, а там он геть завалилася височезна. Я думаю, на одній грядці, чому так? Навіть не розумію, чому так. Ось, дивіться, яка красива керія. Жовта така, жовто-оранжева. От. Прекрасно виглядає ще. Ще є на що помилуватися. От. Але ж я кажу, все бачите. Ой, яка земля суха. Лілейники також треба вже отако прибрати буде. Ну, де-не-де я вже прибрала, а десь я ще не прибрала. Треба також прибрати. От. Так що, ось така в мене сьогодні робота про укриття, обрізку. От. Чи не обрізала я виноград. І ще, до речі, не посадила навіть часник і цибулю. Ще потрібно це все робити. Але ці дні буде доволі і тюльпани, нарциси я ще не посадила. Але ці дні доволі буде тепло, тому я надіюся, що я все це зроблю. От, тому ось таке в мене сьогодні вийшло відео. От, дякую всім за увагу. За лайки, за коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. І до зустрічі в наступних відео.